усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. Працівники ринку «Мотор» о пів на першу перекрили дорогу на вулиці Будного у Тернополі. Про це нам повідомив патрульний поліцейський Володимир Гащук. За його словами, люди протестують проти будівництва попри дорогу. Зараз на місці події перебуває наша кореспондентка Соломія Струс, яка є із нами на зв'язку. Ми зараз перебуваємо на вулиці Будного біля ринку «Мотор». За моєю спиною люди, працівники ринку, протестують проти забудови, яка, на їхню думку, є незаконною. Кілька хвилин тому вони блокували дорогу через пішохідний перехід. Зараз вони поспілкувалися із патрульними поліцейськими, як і вимагали, і на даний час дорога знову відкрита. Все в порядку. Із нами на зв'язку була наша кореспондентка Соломія Струс із вулиці Будного у Тернополі, де працівники ринку «Мотор» перекрили дорогу. Детальніше про це дивіться у наступному інформаційному випуску о 17-й годині, а також оперативне оновлення щодо цієї інформації дивіться на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». У селі Жовнівка Бережанського району створюють дитячий будинок сімейного типу. Там уже мешкає 9 дітей, із них 5 прийомні, повідомила начальник служби у справах дітей Бережанської райдержадміністрації Світлана Звіришин. За її словами, зараз це єдиний будинок сімейного типу на Бережанщині. Будівлю придбали та облаштували за рахунок субвенції з державного бюджету, яку місцевим бюджетам виділили у грудні минулого року. Офіційно його відкриють наприкінці вересня. У Бережанському районі Тернопільської області, а саме в селі Жонівка, створюється дитячий будинок сімейного типу. На базі прийомної сім'ї Данилюка Олега Михайловича та Данилюк Світлани Іванівної. Дані батьки мають на вихованні 4 рідних дітей та 4 прийомних дітей. На даний час в дану сім'ю довлаштована ще одна дитина. Тобто на сьогоднішній день в сім'ї проживає 4 рідних дітей та 5 прийомних дітей. Тобто вже створено дитячий будинок сімейного типу. Офіційне відкриття планується у кінці вересня цього року. За словами Світлани Звіришин, у Бережанському районі є 42 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Сьогодні наші журналісти побувають у новозбудованому дитячому будинку, тож більше про це дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Завтра у Шумську відкриють другий в області інклюзивний центр. Про це нам повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. У ньому облаштують спеціальні кімнати для розвитку та діагностики дітей, кабінет фізкультури і кімнату соціальної адаптації. Із дітьми працюватиме психолог і логопед. Зазначу, таких інклюзивних центрів в області планують відкрити протягом року 19. З державного бюджету виділили для цього 6 мільйонів гривень. 3 вересня перший інклюзивний центр для дітей з інвалідністю відкрили у Гусятині. 32-річна жінка, яку сьогодні вночі невідомий скинув з другого поверху, перебуває у відділенні політравми Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Її стан задовільний, повідомив завідувач цього відділення Едуард Тремезюк. Зазначу, сьогодні вночі працівники швидкої виїжджали на виклик на вулицю Тарнавського, 19 у Тернополі. Там невідомий побив жінку і скинув її з другого поверху будинку. При огляді медики зафіксували у неї закриту травму живота, забій правого плеча і доправили у першу міську лікарню. Про це нам повідомив черговий лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. За його словами, загалом за добу лікарі 443 рази виїжджали на виклики по області і 163 по місту. В основному люди скаржились на тиск, температуру і біль у серці. За ніч по місту госпіталізували 16 осіб. Цієї доби пожежа сталася у селі Лопушне Лановецького району. Там спалахнув легковий автомобіль. Вогонь вдалося ліквідувати до прибуття пожежників. Також у селі Жовнівка Бережанського району горів житловий будинок. Внаслідок пожежі були знищені речі домашнього вжитку, дерев'яні конструкції і покрівлі на площі 40 квадратних метрів. Жертв у пожежах немає. Наразі встановлюють матеріальні збитки. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа.
Сьогодні у кінопалаці Довженка першокласники шкіл масиву «Сонячний» і «Східний» переглянули виставу «Пригоди у великому місті». Її підготували педагоги та вихованці Тернопільського центру творчості дітей і юнацтва. Директор цього центру Світлана Маханчук розповіла, що в організації заходу були задіяні понад 80 учасників. Після перегляду вистави дітей інструктували працівники дорожньої поліції. Учні масиву «Дружба» зможуть взяти участь у пригодах у великому місті завтра, 11 вересня, у Березолі. Зазначу, такі виховні заходи для учнів перших класів організовують під час всеукраїнського місячника «Діти на дорозі», який розпочався у Тернополі 7 вересня. Тоді виставу про правила дорожнього руху переглядали першокласники шкіл центральної частини міста. Сергій Коновал – ветеран АТО, учасник велопробігу «Чумацький шлях», який з українськими велосипедистами проїхав 10 тисяч кілометрів Канадою та США, повернувся до Тернополя. Ну, насправді, дуже класні емоції. Знаєте, з однієї сторони, я дуже сумував за Україною через те, що все-таки на чужині був дуже довгий час, але з іншої сторони, коли я вернувся, то вже сумую за тим, через те, що там кожен день нові пригоди, нові люди, нові місця, якісь нові враження. Кожна зустріч воно було особливо через те, що приходили дуже різні люди, дуже цікаві. Там в Лос-Анджелесі ми спілкувалися з хлопцем, який займається космічний інженер. І він там один кандидатів на колонізацію Марсу. От, ми були в Ванкувері, дуже класна громада, в Вінніпезі. Дуже багато людей прийшло, майже 200 людей на нашу зустріч. Нас було три унікальних велосипеди. Перший велосипед – це велосипед Dillfast. Він попав в книгу рекордів Гіннесса, такий електровелосипед, який приїхав на одній зарядці 380 кілометрів. Ось. Другий велосипед – це був велосипед Wood Rover. Він розроблений одним з учасників велопробігу Валерієм Горбатовим. Рама у нього складається з дерева. Там спеціальна технологія, що він там кусочки дерева там склеював і створив раму. І це є робочий велосипед, не можна їздити спокійно. Він брав участь в Київській соці, 100 кілометрів проїхав в Києві. Ну і в кожному місці ми давали покататися бажаючим. Також був велосипед Еней, це вже історія. У 90-х роках був розроблений на заводі імені Антонова. Я був не впевнений, що я зможу це зробити, але коли я подолав цю свідчення, я зрозумів, що я навіть можу більше зробити. І оце все піднесення, таке, що я ж не можеш це все подолати. Це було супер. І, да, у нас Максима був комп'ютер великий, він там заміряв всю загальну відстань. І просто-напросто йому на велокомп'ютері не хватило ячейок всіх, щоб внести 10 тисяч. У нього там закінчилося на 9999. Зазначу, 8 українських велосипедистів, шестеро із Києва, один із Херсона та один із Тернополя, стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою, зазначу, троє велосипедистів – ветерани АТО. Завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів. Також вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО. 8 вересня учасники велопробігу «Чумацький шлях» прибули до Києва, а 20 вересня в американському домі у Києві відбудеться репрезентація поїздки Америкою. І на цю годину у мене все. Більше о 17-й годині вам розповість моя колега Марія Котенко. Я ж прощаюся з вами, бажаю цікавого продовження дня і до зустрічі тут завтра.